Лікувати військових у польових умовах – завдання із зірочкою. З 15-го року дбають про комфорт та здоров'я захисників на передовій запорізька команда волонтерів. Ми зараз створили такий універсальний мобільний стомат-кабінет, де стоматолог, кадровий стоматолог може надати необхідну мінімальну стоматологічну допомогу. Мобільна стоматологія не тільки подарує здорову усмішку воїнам, а й за необхідності може використовуватися як евакуаційний транспорт. У ній можуть розміститися щонайменше 8 військових та 3 поранених бійця. Ці ноші, це вже у нас під час перевезення, да? Ноші. Під час стоматологічної допомоги це крісло розкладається, тому що це універсальне, це і каталка, і стоматологічне крісло. В чому суть цього крісла? В тому, що ми його можемо, там дуже звичайна проста рама, ми його можемо встановити на пікап, на Volkswagen T5. І от це і крісло, і давайте в стоматологічний прийом переходимо. Да, і в такому положенні да. У лікаря мобільна стоматустановка, повністю в ній все є, зараз не будемо розпаковувати, бо вона їде завтра, вона рушає на передок вже. Пересувний стомат-кабінет легкий в керуванні та оснащений усім необхідним. У ньому є спеціалізований медичний інструментарій, ліки та проведена вода із підігрівом. Авто працює як від генератора, так має і зовнішнє підключення. За необхідності лавки та крісло складаються, і стоматологія стає більш просторою. Коли ви ведете прийом, наприклад, військова ручка, о, ціпок, закрили. Так? Коли ми ведете прийом, ми закрили, з тої сторони вже ніхто не зайде. Ніяк. О! Нажали і потім вона відкривається. Значить, тут знаходиться все необхідне, всі розхідники, а шафи так і мають бути. Вони мають бути прозорими, щоб вони зайвий раз не дергались. Незабаром ця стоматологія на колесах вирушить до військових, які боронять Херсонський напрямок. Медпослуги надаватимуться на другій лінії бойових дій. Заїжджає така машинка в якусь локацію. Передали інформацію, що ось вона стоїть тут. Хлопців підвезли. Закрили сектор, все відпрацювали, машинку зняли і вона поїхала там десь за 100 кілометрів лівіше-правіше. На даний час у волонтерів в роботі ще 5 аналогічних стомат-кабінетів. Кожен триматиме шлях на свій напрямок – Запорізький, Харківський, Донецький, Луганський та Миколаївський. Вже зовсім скоро і у цих регіонах військові зможуть врятуватися від зубного болю, після чого продовжуватимуть ще ефективніше перегризати горлянки окупантам. Анна Давидова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.